Після майстер-класу з кікбоксингу вихованці Хмельницького дошкільного навчального закладу номер 18 зволікати не стали. Вдягнули рукавиці і почали перевіряти на міць тренера з цього виду спорту Анатолія Ярмошука. Перед такою маленькою аудиторією він виступав уперше. Прийшов, аби познайомити малечу з кікбоксингом. Функція наша була абсолютно тільки інформативна. Показати, ознайомити діток, що таке є кікбоксинг, що він собою являє і яким чином проходять тренування і чого навчає взагалі кікбоксинг. Як в технічному плані, так і в морально-вольовому. Як вберегтися від удару та завдати його противнику, показав кікбоксер з 6-річним стажем Аркадій. Мені подобається через те, що можна досягати спортивних успіхів, змагатися з іншими і удосконалювати себе. Їм так же само буде весело займатися і теж удосконалювати себе. На цьому спортивному уроці тобі сподобалось? Так. Да. Мені сподобалось віджиматися. Ти раніше вже віджималася, пробувала? Так, да, віджималась. А чим тобі ця вправа подобається? Вона набирає сили. Мене звати Маша. Скажи, що ти сьогодні робила на цьому спортивному уроці? Знизу відбивала. Скажи, ти колись раніше таке робила і чи тобі сподобалось? Я не любила, але мені сподобалось. Сподобалося малечі і на Олімпійських іграх. Вони розгорнулися просто неба на території садка. Які ж змагання без вболівальників? Одні підтримували маленьких спортсменів з місць оплесками, інші танцювали з помпонами. До складу суддівської колегії увійшов олімпієць, майстер спорту міжнародного класу з бобслею Олександр Бортюк. Спортсмен упевнений, до спорту треба привчати не тільки дітей, а ще й їхніх батьків. Я сьогодні хочу подивитися, що вони мені покажуть. Я прийшов поспостерігати, подивитися і прийняти потім рішення, яким чином ми можемо допомогти діткам. Ви зрозумієте, працювати треба з батьками. Дітки, перш за все, от такі дітки, в них авторитети батьки. Чим раніше дітей познайомлять зі спортом, тим краще, впевнені у садку. Саме в садочку варто давати основи фізичної культури і спорту і розповідати, наскільки це буде далі впливати на їхнє подальше життя. Тому що в школі це вже трохи запізно робити, а якщо ми закладемо основи культури здоров'я і фізичної культури саме з раннього дошкільного віку, це буде, я так думаю, червоною стрічкою протягуватись через все життя наших вихованців. Протягом олімпійського тижня з майстер-класом до садка також завітали плавці, гімнасти та фехтувальники. Вони впевнені, що тут виховуються майбутні олімпійці. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.